Дякую, компанія. Дякую, компанія SoftServe за запрошення. От дякую всім, що під'єдналися до нашої зустрічі. Значить, про що ми сьогодні поговоримо? Ми поговоримо про ті практики або про ті варіанти використання команд SQL сервера, які в результаті дають нам не зовсім очікуваний результат. От, тобто то, що називається worst practices. І воно, звичайно, зав'язано як на проєктування, так і на дизайні. Так, ну, трошки про себе. Вже сказали, то кажуть, що я зараз співпрацюю з EPAM Systems. Ну, все написано на екрані. От останні 10 років я трошки займаюся Data Community, виступав на конференціях, виступав, організовував конференції пасівські SQL Saturday у Львові. Також, ну, по Україні фактично приймав участь в цих конференціях. От був учасником Lviv SQL Server User групи, співорганізатором. От, ну і також виступав на там на ком'юніті. Значить, і ну, знайти мене можна на LinkedIn. От, тобто не буду прочитувати все, що написано на цьому слайді. От, про що ми будемо говорити сьогодні? Фактично, ну, в базах даних там все зв'язано з продуктивністю. Тобто всі проблеми, рішення, обмеження, які є, воно все врешті-решт зав'язується на продуктивність. І не завжди це є один-єдиний селект. Фактично, дизайн будь-якої аплікації, він, ну, чимось схожий, скажімо так, з кухнею, з тим, коли ви готуєте яку-небудь страву. Тобто якщо приготувати торт ідеально, от по хорошому рецепту, то в випадку, якщо у нас, то кажуть, щось з прикрасами торта не так, ми завжди можемо ту вишеньку, яка є на торті, її поміняти, і торт у нас буде хорошим. Але якщо у нас торт сирий, от у нас щось не вдалося по рецепту, то яким чином ми ті вишеньки там розставляти на торті не будемо, ну, вони, торт кращим він не стане після того. От, так само воно і з аплікаціями. Часом ми можемо підтюнути якийсь селект, і воно у нас буде все бігати швидше, але часом, яким чином ми його тюнити не будемо, воно працювати не буде. Нам не допоможе план виконання, от, тому що план виконання він не покаже, де є помилки, і відповідно тут треба копати трошки глибше. Значить, про що ми будемо далі говорити? Значить, підходи бізнес-аналітиків та розробків додатків до проєктування. Тобто, то є люди, які працюють з базою даних так поверхнево, які вирішують свої задачі, але часом вони думають, що вони знають так само, як працює база даних, через що вони роблять там так, як їм зручніше. Це є, ну, відсутність інформації – це не дорівнює відсутності даних. Тобто колоночка NULL, яка є, вона все одно буде займати своє місце, і це буде щось коштувати. От. Друге питання – це чи завжди нам потрібні national characters? От, чи завжди нам потрібен Unicod? Якщо він не потрібен, то в реальності він також має свою ціну, от, і за це треба платити. От. Наступним буде казка про золотий ключик, або яким чином нас, то кажуть, може дуже дорого коштувати генератор непослідовних значень в якості джерела для кластерного ключа таблиці. От, ну, що таке кластерний ключик таблиці? Все знають. Всі знають, що таке непослідовні значення. Ну, це не є 1, 2, 3, а це, наприклад, може бути який-небудь GUID, генератор GUID, який, в принципі, вони не є послідовним. Також ми розглянемо роботу з колонками VARCHAR. Тобто, чому вони з'явилися, колонки змінної довжини, яка історія їх появлення і яку користь ми з них маємо зараз, яку маємо, яку не маємо. От. І також буде про недокументовані особливості відомих команд. Тобто, є команда Order By, яка сортує дані, і є команда TABLOCK, яка блокує. От. І, в принципі, вони мають в певних випадках вони мають свої побічні ефекти, свої побічні дії.
Значить, фактично, основна маса прикладів з цього з цієї презентації, вона основана на коробочному ETL проєкті. Ну, ETL це Extract Transform Load. Це проєкт, який переганяв дані з однієї версії ERP-системи в іншу версію ERP-системи. Він був конструктор. В ньому була зреалізована автогенерація табличок і автогенерація певного SQL-ного коду на основі STM-документів. Ну, це є маппінг між сорсом і таргетом. Відповідно, це є система, яка багато разів використовувалася. От вона мігрує порядка 200 таблиць. Ну і в таблицях є велика кількість записів. Тобто це є десятки мільйонів. От. І приклади, які тут будуть, вони, звичайно, що йдуть з тестових баз даних. От це є семпл бази даних Microsoft, Constr Retail DV, VentureWorks. Ну, в основному буде використовувати табличку Fact Online Sales, яка має 12 мільйонів записів, і це зручно для тестування. От. Ну і відповідно плани виконання і запити вони будуть з реальних проєктів. Ну, звичайно, що реальних даних їх не буде. І так починаємо. Починаємо з дизайну. Відсутня інформація, це як то кажуть, і відсутні дані. Ну, то кажуть, театр він завжди починається з вішалки, це ми всі знаємо. От. І так само проблеми продуктивності вони починаються з дизайну. Тобто, коли вже щось задизайнити і після того щось робити з продуктивністю, ну, це вже трошки пізно. Значить, документи, STM-документ, він містить колонки, які, в принципі, не мігруються в таргет. Тобто, у нас завжди є, коли аплікацією користується багато різних користувачів, вона є коробочна, відповідно, кожен з них має якісь свої фічі, щось може використовуватися в одного, може не використовуватися в іншого. Відповідно, якісь колонки, вони не мігруються, от, вони мапляться значеннями NULL і вони зберігаються в стейджі. Ніякі трансформації над тими колонками вони не виконуються, і вони з такими самими пустими значеннями пишуться в таргет. Ну і маємо приклад. Табличка невелика, 2,5 мільйони записів. От. 80 колонок, 30 з них містять значення NULL. От. І, відповідно, заливка тих даних в стейджинг. Тобто в нас є source, стейджинг і таргет. В стейджингу ми заливаємо дані, робимо якісь маніпуляції з ними, і потім переливаємо їх в таргет. Відповідно, для стейджингової таблички, в випадку, коли ми заливаємо всі колонки, у нас є 1,9 ГБ даних. А якщо ми заливаємо тільки потрібні колонки, у нас буде 470 МБ даних. І, відповідно, час заливки тих даних буде 17 хвилин і 3 хвилини. Тобто це є ціна колонок, які заповнені значенням NULL. З одного боку, для бізнес-аналітиків там немає інформації, вважається, що там нічого немає, але в реальності технічно ми маємо місце, яке вони займають, і ми маємо час і ресурси, які тратяться для того заливки. От. Ну, відповідно, плани виконання запитів заливки в стейджинг, вони ідеальні. Тобто ми просто переписуємо дані з таблички в табличку. Але це перше місце, на якому ми закладаємо мінус повільненої дії. Тому що далі нам треба буде процесити табличку, яка має розмір 2 ГБ, замість таблички, яка має 1 ГБ. Це перша проблема. Друга – виборка правильного типу даних. Значить, шаблон містить… Джерело містить тільки дані типу варчар. Тобто у нас немає ніяких спецсимволів, немає юнікоду, ми не працюємо з Китаєм, не працюємо з Кореєю. Цільова база, вона містить колонки типу nvarchar. І, відповідно, стейджингові таблиці їх створили з типом nvarchar. Ну, пишемо ті самі дані, яка різниця принципово. От тут приведена структура двох табличок, і от… Ці от колоночки, які nvarchar на production базі даних, от вони source типі даних, вони всі varchar. Тобто ті самі колоночки типу varchar. От колонки, які виділені, три останні колонки, вони є нові, тобто вони порожні залишаються. От. І коли ми заливаємо дані, якщо ми зробимо source таргетну табличку з типами nvarchar, у нас 12 мільйонів буде порядка 2 ГБ даних, 1,1 ГБ даних. От. А коли ми залиємо varchar, не nvarchar,
відповідно, ми отримаємо 912 мегабайт. Тобто ми привозимо порядка 300 мегабайт зайвих даних тільки за рахунок того, що ми використовуємо NVarchar замість Varchar. Ну, причому NVarchar використовуємо там, де воно не потрібно. Якщо створити тестову табличку, створити дві колоночки Varchar, NVarchar, записати там по 4 символи в кожну, от, і подивитися на довжину даних і на довжину колонок і на розмір даних фактично, ми побачимо, що є різниця між Varchar і NVarchar, то кажуть, в два рази. Тобто у нас для того, щоб зберегти NVarchar, ми використовуємо трошки більше місця на диску. Фактично це є, то кажуть, другий камінець. Знову ж таки, 30% даних в нас додається до наших даних, які треба процесити. Це займає час. Це є то, що роблять бізнес-аналітики, як вони задають ті речі. От. Що можуть робити розробники аплікацій? Ну, що таке золотий ключик, всі знають. От. Значить, стояла проста задача, треба було до стеджінгових таблиць додати первинний ключик, чисто технічно, який не має на собі ніякого бізнес-навантаження, от, який буде обслуговувати change data capture механізм. Тобто треба було робити відкат даних, відповідно, додати простий ключик. Розробники аплікації зробили просто. Вони оцю от стрічку визначення покажуть Table Name ID, Unique Identifier, Default, New ID, Primary Key. Вони акуратно виписали з таргетної бази даних, от, тобто як там створюються таблички, і вони мають такий ключик, вони такий самий первинний ключик докинули до себе. Тобто він взятий з цільової бази даних. Але тут не все так просто, як би здавалося. От. Ну, цільова база даних і ETL-на база даних стейджингова, вони є різні за своїми шаблонами роботи до даних. Якщо в цільовій базі даних ми опрацьовуємо дані рядочок по рядочку, то в ETL-ній базі даних, в стейджинговій базі даних ми працюємо батчами. Тобто ми пакетно записуємо дані і пакетно дані обробляємо. От. Ну, я вже не говорю тут, що Unique Identifier – це є в будь-якому випадку гірше, ніж int, тому що розмір. Розмір при батч-процесингу має значення, коли ви записуєте мільйони записів, кожен байт – це мегабайт даних. От. Наступна фішка, яка є цікава. От. В загальному команда createTable, вона складна. Тобто, ну, в MS SQL Server там не видно, скільки вона займає місця, але якщо взяти ораклову документацію, яка в PDF-ному файлі, то createTable – це порядку 40 сторінок. От, ну, я думаю, в MS SQL Server так само. І відповідно, там є багато установок за замовчуванням, які не завжди, ну, ми знаємо, що вони роблять. Одна з таких установок, якщо ми на первинний ключик явно не вказуємо кластерний, не кластерний, він по дефолту буде кластерним. Тобто це є установка по замовчуванню MS SQL Server. Ну і відповідно ці от установки по замовчуванню, вони проводять до існування багатьох легенд, ну, які часто розказують на співбесідах. От. Перша легенда – це, що первинний ключик, він завжди є кластерним. От, ну, тому що ми його створюємо, він створюється кластерним. От. Ми явно не пишемо, але він все одно кластерний. Друга, оскільки первинний ключик кластерний, то кластерний ключ є унікальним. От. І коли просиш, то кажуть, інтерв'юера, задаєш наступне питання, чи може бути кластерний ключик по даті, яка не є унікальна в табличці, отримуєш відповідь, що ні, тому що має бути унікальна. От. Ну, це є легенда. Друга проблема, яка є в тому визначенні ключа, це є значення New ID. Тому що New ID, воно генерує непослідовні значення. Він генерує гуїди, але гуїди, вони не є послідовними. І створивши таку табличку, далі ми будемо записувати на неї дані. Значить, тестова таблиця. Ми маємо 12,5 мільйонів записів, і ми маємо без малого 2 гігабайти даних. От. Переписуємо дані в іншу табличку. Табличка, вона порожня, на ній створений кластерний індекс на гуїді. От. І записуємо дані двома пачками. Пишемо першу пачку, 12 мільйонів записів. От. Ну, на плані виконання у нас, в принципі, плюс-мінус все нормально. У нас є сортування, тому що
нам треба відсортувати дані перед тим, як ми записуємо. От. І коли ми дописуємо ще одну пачку даних, у нас другий запит, він буде виконуватися довше. Якщо ви подивитеся по процентах, то кластер індекс інсерт 31%, сортування 68%. 3 хвилини, 4 хвилини. Приблизно воно щось може бути похоже на правду. То є оцінка, то є реальний час. В другому запиті у нас кости лишилися ті самі, от 68-31, але тут ми маємо 1 хвилину, 2 хвилини, тут ми маємо 11 хвилин. Явно воно пішли десь якісь перекоси. Ну і плюс, оскільки у нас є сортування, от, на сортування у нас є команда Memory Grant. SQL Server він виділяє пам'ять для того, щоб сортувати ті дані. Ми маємо 1,5 гіга пам'яті на сортування. Значить, це є перший приклад. І відповідно тут по плану виконання не зрозуміло, чому тут більший час. Значить, щоб розібратися, чому більший час, будемо дивитися в чорні скриньки. Ну, як літак має чорну скриньку, так і SQL Server, і будь-яка база даних, вона має свою чорну скриньку. Чорною скринькою є transaction log. Transaction log ми будемо шукати операції, які називаються page split, розщеплення сторінок. Розщеплення сторінок, воно, в принципі, не все розщеплення сторінок є поганим, тому що під термін розщеплення сторінок в MS SQL сервері попадає також виділення нової сторінки. От. А до виділення нової сторінки – це регулярна операція, вона відбувається нормально. А от коли в нас йде розщеплення сторінки реальне, в нас що відбувається? У нас SQL сервер створює нову сторінку, переписує половину даних зі старої сторінки на нову і видаляє на тій старій сторінці ту половину даних. Тобто у нас буде дві нових сторінки, які заповнені наполовину. Відповідно, ми будемо дивитися на операцію, яка видаляє дані. Тобто операція loop delete split. Ну, тут є дві команди. Перший select він виловлює з transaction log і команди операції loop delete split. Відповідно, ми виловлюємо розщеплення кластерних і некластерних сторінок. Друга команда, вона дозволяє нам порахувати реальний розмір індекса. Яким чином рахується реальний розмір даних? Ну, ми вираховуємо, скільки сторінок є для індекса виділено на диску. Ну і множимо кількість сторінок на розмір сторінки на 8К. От. Це фактично ті реальний розмір, який ми маємо считати з диску. От. Це є запити, якими будемо користуватися. І тепер розшифровка чорних скриньок. Значить, у нас є операція вставка в пусту таблицю. Коли ми вставляємо в пусту таблицю, у нас немає розщеплення кластерних сторінок, у нас є тільки розщеплення нелистових сторінок. Це є вставка даних індекс. Це є нормальна операція, от від неї ми нікуди не дінемося. Заповнену таблицю, коли ми вставляємо, у нас відповідно буде два типи розщеплення. Один буде non-leaf, розщеплення нелистових сторінок. Це така сама кількість, як і в першому випадку, це створення індекса фактично. А друге – це розщеплення кластерної сторінки. Тобто у нас 502 тисячі спідкаунтів для кластерної сторінки. Це є ті операції, які займають час. Тобто то є той час, який нам не показує execution план, то є внутрішні операції сервера. Йому треба розщепити сторінку, щоб вставити в неї значення нове. І якщо ми подивимося на розмір таблицю, коли ми вставили 12 мільйонів записів в свіжу таблицю, у нас вийшло 270 тисяч сторінок, ну і 2,2 гігабайти даних. Коли ми додавали ще одну порцію таких самих даних, ту саму таблицю, от, у нас кількість сторінок збільшилася явно не в два рази. От, і дані в нас теж збільшилися явно не в два рази. Хоча ми записували однакову кількість даних. Тобто в першому випадку це було 2,2 гігабайти, в другому випадку це 4,2 гігабайти даних. От. Ну і ця от картинка – це є завантаження диску. Тобто коли ми вставляємо ті дані, ті мільйони записів, от ми спокійно ми можемо йти пити каву, тому що більше ніяку операцію сервер не зробить. В нього диск заблокований повністю, 100% завантаження на диск.
Значить, наступний приклад. Попробуємо ставити послідовний ключик. Тобто поміняємо на new ID, на new sequential ID. New sequence ID, він виписує, генерить ті самі UID-шки, тільки вони послідовні. Ну і записуємо ті самі дані. Так саме 2 гігабайти даних, ті самі 12 мільйонів. От. Два кроки, і у нас плани абсолютно нічим не відрізняються. От. Тобто у нас немає сортування, у нас немає grant memory. От, і в нас по швидкості воно відбувається практично так само. І якщо подивитися на розщеплення сторінок при послідовному ключі, ми будемо бачити, що у нас, в принципі, розщепляються тільки нелістові сторінки, кількість розщеплення вона приблизно одинакова. І розміри таблиць після другої вставки. От. Коли ми вставляли дані з послідовним ключиком, у нас 4,4 гігабайти розмір індекса. Коли ми вставляли дані з непослідовним ключиком, на 6,4. Тобто фактично на 25 мільйонах записів ми привезли 2 гігабайти даних на диску. Тобто, ну, відповідно, це і зробило нас ключик золотим. Тобто, якщо не розуміти, як працює SQL Server сам по собі, як він працює всередині, під капотом, от, то таке необережне створення ключа, от воно може привести до того, що в нас система буде тормозити. Ну, це вже такий третій камінчик, який, як кажуть, десь там знизу закладені підвалини в ту швидкодію. От. Тобто це є тормоз швидкодії на дизайні системи, на етапі дизайну, і так само тут просто на вставці даних. Яким чином тюнити ту вставку даних? Ніяким. Просто міняти тип ключа, який в нас є. Ключик в результаті поміняли на інтовий, створили секвенс, інтовий ключ, який використовувався. Ну і правило, що в випадку кластерного ключика, генератор ключа, він завжди має видавати послідовні значення. Інакше у вас будуть такі проблеми. Ну і це є завантаження диска, коли ми вставляємо ті самі дані з послідовним ключем. Тобто диск він завантажений на 30% і відповідно інші процеси можуть працювати. Ну і є посилання, де трошки описано, як воно працює. Так, наступне – це коли комп'ютери були великими. Значить, ну, тут є трошки цитат. От SQL він стає коболом 2020, ну, але різниця SQL від кобола в тому, що він не збирається ще помирати і не збирається йти на пенсію. Основні бази даних, з якими ми зараз користуємося, вони були написані, їхні комерційні версії вийшли в кінці 70-х, середина 80-х років. Сам SQL був створений в 70-му, от, Раймондом Бойсом і Дональдом Кемберліном. От, і фактично він вже з тих 70-х років живе. Цей графік він показує вартість жорсткого диску, вартість гігабайта жорсткого диску. От. Тобто оті от 80-ті роки, початок, їхня середина, от, їх коштував багато. От, від 100 тисяч до мільйона доларів. Зараз він коштує 2 центи. Відповідно, тоді був зміст економити місце на диску. От, тому що воно коштувало дорого. От. І фактично Oracle, який вийшов в 79-му, 20-21 версія, тобто він розвивається, Sybase з 87-го року. От, фактично 14-му версія, остання версія його була, 16-14 році. Їх купив SAP. Фактично SQL Server – це той самий нащадок Sybase. У них одне і те саме коріння, він з 89-го року вийшов. Ну, наступна версія вже свіжа, навіть не 19-й, 22-й рік. MySQL, PostgreSQL так само. Ну і, в принципі, Snowflake в 15-му році, він написаний з нуля, але він так само підтримує стандарт. От. Ну і стандарт SQL останній в 19-му році. Тобто це не є технологія стара, яка вже збирається чимось замінюватися. О, це є стара технологія, але вона розвивається. Але оці цифри. Ці циферки, вони говорять про те, що коли ми писалося ядро системи, коли розроблялося, от, типи даних, тип варчар, дані з плаваючої довжини, вони були актуальними, тому що треба було економити місце на диску, яке багато коштувало. Переходимо до порівняння
варчарів N варчарів. От. Значить, ну, є стандартне питання. Отаке вже я на одній презентації задавав, скільки буде помножити 2 на 2. Так як в реальному житті воно залежить від того, ми продаємо чи ми купляємо, так і, в принципі, в базах даних воно залежить від того, де ті дані лежать. Створимо табличку. Тест NVarchar, от яка буде мати одну колоночку типу NVarchar 2000, і записуємо туди дані, то кажуть, 10 раз реплікуємо символ, спецсимвол. От. Коли ми витягнемо ті дані з таблички, порахуємо їхню довжину, ми побачимо, що у нас довжина колоночки 10, а довжина даних 20. Це те, що ми маємо на диску. От. Якщо ми напишемо такий запит, select зірочка from, ну або там одна колонка, колодин from, test nvarchar, ми побачимо, що на самому ділі ми маємо 2000 байтів пам'яті. Тобто у нас 20 байт на диску, 2000 байтів пам'яті. Тобто диск меморі. От. На диску ми маємо реальне значення тих колонок, ну, плюс там якийсь заголовок мінімальний. От. А на пам'яті для колоночок варчар у нас буде розмір n на 2 для варчар n, а для колонок n варчар ми будемо мати n. Ну і відповідно плюси-мінуси використання таких колонок. Ну, перший плюс, як каже історія, це зберігання місця на диску. От. Другий плюс, який ми будемо мати, це буде швидший інсерт. Ну, тому що якщо ми не вписуємо дані, то ми записуємо пусті місця або записуємо тільки те, що нам треба написати. Мінуси вони не є такі явними. Мінусами у нас будуть не зовсім коректні execution плани, тому що у нас буде ефект estimated row, estimated data size. От. І мінусом буде також повільніший апдейт. Тому що в момент апдейту ми будемо мати так само page split. Зглянемо наступний приклад. От. Тобто, як ефект estimated row і data size колоночки варчар. Творимо таблицю. Ну, в неї буде тут якась купка даних і буде колоночка description варчар 2000. От запишемо туди мільйон записів і будемо робити простий запит з order by, де буде присутня та колоночка description. Перший раз наша колонка description порожня. Тобто ми туди не записали ніяких даних, ми робимо вибірку даних. У нас відпрацювала вона добре, ну, чи в паралельному, чи в послідовному режимі. От ми бачимо, що у нас, то кажуть, 1 гігабайт даних зареквестали. І, в принципі, того вистачило, щоб відсортувати дані. Другий крок – ми заповнимо 800 символів з 2000. От. В тому випадку ми ще при послідовному плані. У нас ще проблем не буде, у нас сортування відбудеться нормально. При паралельному плані ми вже будемо мати warning. Ну, тому що паралельний план він вимагає додаткової пам'яті для роботи з потоками, і, відповідно, там вже пам'яті буде не вистачати. Якщо ми подивимося на розмір індексу, реальний розмір індексу на диску, це буде 111 тисяч сторіночок і 894 мегабайти, 895 мегабайт даних. Estimated row size ми маємо, покажуть, 1 гігабайт. Тобто ця циферка, вона ще сюди поміщається, і відповідно у нас тут ще все гаразд. Тепер візьмемо 1200. Символів з 2000 заповнимо. Ми бачимо, що у нас проблеми виникають як при паралельному виконанні, так і при послідовному виконанні. Реальний розмір даних на диску – це 167 тисяч сторінок. Це 1 гігабайт, 300 мегабайт даних, 342 мегабайти. Estimated row size у нас лишився старий. Ми естімейтуємо з розрахунку, то кажуть, що у нас є мільйон стрічок і у нас є 1000 даних заповнена. Тобто ми бачимо, що різниця між реальним індексом і estimated data size, вона приводить в реальності до ворнінгів і до своплення на диск даних. Реальний розмір сторінок – це є кількість сторінок помножена на 8К, про це ми вже говорили. Estimated – це estimated row size на estimated number of rows. Ну, number of row він може співпадати і в реальному, і в estimated data size,
але estimated row size, він вже відрізняється. Тобто фактично оце от estimated, це є ідеальна оцінка. От. Ця оцінка ідеальна, от, і вона буде хорошою, якщо у нас немає колонок по типу varchar, коли у нас немає фрагментації індекса. Тоді вона буде трошки співпадати з реальною. У випадку varchar колонок і фрагментації індекса у нас будуть проблеми. Тобто, якщо у нас заповнено більше 50% даних в колонці типу varchar, у нас завжди буде оцінка некоректна. І у нас завжди будуть оці от проблеми з ворнінгами. І тепер фрагментація індекса. Яким чином воно нас афектує? От. Я просто з таблички fact online sales вибиваю alter table drop column колонку description. І запускаю той самий запит, але вже сортую по сортки в іншій колонці. І знову ж таки, у нас є warning і в випадку паралельного виконання, і в випадку такого виконання. Чому? Тому що estimated row size у нас 47 байт і 45 мегабайт розмір сторіночки, ну 47 байт поможете на розмір, кількість рядочків. А реальний розмір даних, оскільки у нас є фрагментація індекса, 48 мегабайт даних у нас є. Відповідно, у нас це сортування проходить погано. Тобто практика додавати нові колонки або дропати нові колонки, точніше дропати колонки з таблички, вона не є хороша. Тому що у нас відбувається фрагментація даних, і у нас зразу з'їжджає estimated row size і буде некоректний план виконання. Так, тепер команда update. Коли ми маємо varchar і коли ми маємо char. От, значить, ті тести я проводив себе на локальному PC, а потім покажу плани, як воно виглядало в замовника в клауді. Значить, у нас вихідні дані які? Ми маємо ті самі 12 мільйонів записів в табличці, і в нас є пуста колонка. Ну, varchar 4800 або char 2000. Це без різниці. Ми записуємо дані в табличку, записуємо тих самих 12 мільйонів записів. От, description порожній. І потім ми апдейтимо description. Тобто ми додаємо туди 2000 записів. Ну, рядок, який містить 2000 символів. От. І статистика. Колоночки varchar і char. Значить, розмір даних після апдейту. У нас є 60 гігабайт варчарна табличка має, 34 гігабайт там, де у нас було char. Завантаження даних. Ну, зрозуміло, що в табличку з типом varchar колонки дані завантажуються швидше, от тому що ми фактично пишемо менше даних, табличку з колонкою char дані вантажаться довше. Тобто 50-15 хвилин. Апдейт. Апдейт варчарної колонки у нас пішов 2 години. От. Чарної з фіксованої довжини півгодини. Тобто є різниця. І загальний час все одно він буде з колонки фіксованої довжини швидший, ніж колонки з плаваючою довжиною. І page count index size. Varchar ми маємо before after update, тому що у нас різний розмір до заливки, до апдейту і після апдейту. От, ми бачимо, що до у нас був розмір індекса 2 гігабайта, після 59 гігабайт даних. Колонка типу char, в неї до і після розмір одинаковий, 33 гігабайта даних. Тобто це набагато менше, ніж в нас колонка varchar. От, хоча колонка varchar, вона призвана, ну, має використовуватися цілі використання для того, щоб ми зберегли місце на диску. Тут місце зберігається не дуже. От, якщо подивитися чорну скриньку, от, порахувати кількість розщеплення сторінок, то у кластерному індексі ми бачимо 7 мільйонів розщеплення сторінок, 7 мільйонів івентів таких. Ну, фактично у нас кожна сторінка розщеплювалася. Ну і розмір оцих от 2000 байт, що ми апдейтили, це фактично 25 гігабайт даних. Тобто різниця.
яку ми бачимо. Якщо ми використовуємо колонку фіксованої довжини, от, у нас буде розмір даних на диску менший в результаті, ніж розмір даних, якщо ми використовуємо колонку типу варчар. Ну, звичайно, що це тестовий і виражений випадок. От, в реальності воно так, напевно, рідко буває коли, тому що це треба мати масову заливку даних. От. Але в тому проєкті, над яким я зараз працюю, от, це LTP-шний проєкт, зовсім інший. От. І там теж варіант був такий, що в одній великій табличці кластерним ключиком був GUID. От. І фактично все нормально працювало, поки той ключик він опрацьовувався row by row, тобто коли там був нормальна вставка даних по рядочку. От. Ну, коли подумали зробити пакетну вставку даних, от, воно зразу почало тормозити. Відповідно, апдейт на варчарної колоночки на транзакційній базі даних, він також має свої мінуси. Потім я покажу ще один екран, який воно має ефект. Тепер приклад з проєкту, то кажуть, який паттерн використовувався. Значить, на тих самих 12 мільйонів записів треба було згенерити нові ключики. Тобто стара система, source, він мав свої ключі, але для таргета нам треба було по певних правилах їх перегенерити. І фактично паттерн рішення, він був який? Ми записуємо дані з джерела в таблицю і серією update команд заповнюємо нові ключики і коментар. От, тобто ми оці от колоночки ми їх заповняємо інсертом, от, а ці три колоночки ми їх апдейтимо. От. Сервер це був клауд, 8 ядер, 48 гігабайт ОЗУ. От. Ну, фактично, оці цифри вони обмежені бюджетом проєкту. От. За рік проводилося декілька десяток міграцій, тобто працювало декілька команд аналітиків. От. І, відповідно, для них підняття шейпу тої віртуалки, воно било по бюджету і робило проєкт нерентабельним. Відповідно, воно працювало так, як воно працювало на цьому. От. І запит був простий. Тобто запит – це апдейт і там from join. Тобто фактично апдейт з двох табличок. Інсерт даних у цього табличку, він пролітав швидко. От, це було або 3 хвилини послідовно, або 25 секунд в паралель. Ну, 12 мільйонів записів, то не так багато. Апдейт відбувався довго. Тобто паралельний це був 5 годин, послідовний це був 4,45. Ну і відповідно розмір даних після заливки він також мінявся. От, того часу було більш ніж достатньо для того, щоб всі йшли пити каву. Тому що сервер він замирав на робочий день. Там же нічого не можна було робити. Ну, тому що дискові операції. Ми займали дискові операції і все. От, фактично, я, щоб отримати ті цифри, проганяв їх в вихідний день. Ну, інакше не можна було. Це є, то кажуть, команда update. Плани виконання цієї команди. Ну, плани вони, то кажуть, прості, ідеальні. От, вони нічого не скажуть, що і де відбувається. Тому що у нас тільки на команді update ми бачимо тут час 5.05, ну і тут 4.43. Ну, окей, тут 40 секунд. Тобто все пролетіло за 40 секунд, все пролетіло за хвилину 23. Ну, а потім всі решта години – це є апдейт. Якщо подивитися на весь статистику, от, ну, в випадку паралельного плану, у нас основні події – це CX-пакет. Ну, то є події, які зв'язані з розпараленням процесів. Але, в принципі, номер два – це є затримки з ексклюзивним виділенням сторінок. От. Якщо подивитися на послідовний план, то у нас тут зразу йдуть ексклюзивне виділення сторінок, ну і весь wait time. Тобто, фактично, ми весь час, сам апдейт, він швидкий. Але він чекає на ті сторінки, на те розщеплення сторінок і на роботу з диском. І якщо не знати, яким чином воно працює, ну, то кажуть, команда update, колонка варчарі, табличка 12 мільйонів записів, це є законний метод зробити собі вихідний день і вирішити свої проблеми, тому що ви запускаєте
програму і все, вона працює, я нічого не можу робити. Яким чином це фіксується? От, ну, фіксується командою insert. Тобто ми маємо той самий join, маємо insert з тими самими модифікаціями даних, з тими самими трансформаціями. Команда insert, вона на відміну від update, вона працює набагато швидше. От, і та операція, яка виконувалася 5 годин, у нас зводиться до 10 хвилин. Ну, ті самі дані от, і час заливки інсерта. Чому інсерт працює швидше, ніж апдейт? Ну, тому що, по-перше, він може логуватися оптимально. У нього є мінімум логування, мінімальне логування. От. Ну, і там немає розщеплення сторінок. Фактично, оце от інсерт, він оптимізує апдейт. Тобто тут, знову ж таки, переписування апдейту, воно нічого не дає, що там доліплювання індексів, а тільки зміна того, як ми маємо працювати. Зміна підходу. Тобто воно оптимізується інсертом. От. І тепер той приклад з LTP-проекту, от, такий простенький. Значить, є процедура, яка вибирає 16 табличок і селектує 16 таблиць і повертає менше 100 записів. От. Зверху на рівні аплікації їм треба було оті от ID-шки перетворити на символьні дані. Тому що це інтеджер, інтеджер, інтеджер. От. Ну і відповідно так, щоб не заморочуватися багато, їх просто конвертнули в varchar max. Відповідно, ми маємо, що тут memory grant 107 мегабайт, от. Дані там копійки вернулося. От. Але якщо поміняти той varchar max хоча б на varchar 20, от, воно все буде працювати точно так само. От тільки пам'яті вже буде в два рази менше. Оті от меморогранти, вони на самому ділі є болючими для LTP-шних систем, от, тому що вони від'їдають ресурси, от, які їм не потрібні, і інші процеси вони повинні чекати на ті ресурси. От, в принципі, це є проблема. І та проблема, вона створюється на рівному місці, це просто неакуратне програмування. Так, тепер трохи в топіку. Від MS SQL Server. Яким чином то працює на Postgres, яким чином то працює на MySQL? Postgres, на відміну від MS SQL Server, він не рекомендує використовувати колонки з фіксованою довжиною. От. Тобто рекомендується використовувати varchar або текст. Причому varchar без якогось обмеження даних, тобто їхній varchar. То можна подивитися. То кажуть, віки позреса, не робіть цього, і то кажуть, не використовуйте таких даних. От. Відповідно, varchar n можна використовувати, якщо ви пишете якісь суперпортейбл аплікації, які треба буде переносити там з позреса куди-небудь інше. От. Ну, хто працював зі старими версіями MySQL, коли ще там по дефолту стояв дажок MySAM, ну, всі знали, що в принципі, щоб воно працювало швидко, там всі колонки мали мати фіксовану довжину. Тобто колонки, якщо були по типу varchar, плаваючі довжини, от не фіксовані, воно зразу працювало маліше. Кажуть, от така фішка з SQL і PostgreSQL. Так, ну і в підсумку по продуктивності. Значить, перше, це є комплексна проблема. Тобто підвалини продуктивності погано, і вони закладаються на етапі дизайну і проєктування. Там вони не є настільки замітними, але, в принципі, вони вилізають постфактум і рішати їх важче. Ну, коли побудували будинок, якось порухати під ним фундамент вже проблематично, буде коштувати дуже багато. Немає однієї причини поганої продуктивності і немає одного рішення проблеми поганої продуктивності. От. Тобто, по факту, їх є дуже багато дрібних, от, має бути дуже багато рішень. От, навіть на прикладі тої презентації, що ви бачили, як то кажуть, тут треба забрати колонки, які не використовуємо, там треба дати нормальний тип даних, там треба поставити нормальний ключ, там замість апдейту поставити інсерт, і в результаті у вас загальна продуктивність вона зросте. От. Але це не є одна кнопка турбо, яка була колись на старих комп'ютерах. Щоб розігнати процесор, там можна було тиснути кнопку турбо.
От продуктивність — це кумулятивна проблема, тому що ті проблеми, які виникли на процесі дизайну, от вони потім просто на кожному наступному рівні, от вони збільшуються. Тобто, якщо ви табличка вас займає замість 1 гігабайта 3 гігабайти, то всі селекти вони будуть працювати повільніше. І тюнити селект не має змісту, треба тюнити кількість даних, які він обробляє. Тобто треба знову спускатися на крок вниз. Тобто оту снігову кулю, от, її треба, то кажуть, той клубок розкручувати до кінця, ловити кор проблеми, яка є, і починати помаленьку фіксати з неї. Поки, як то кажуть, пройти декілька кроків, поки ми почнемо робити щось з тим селектом. От, поки ми почнемо міняти ту вишеньку на торту. Тому що якщо торт сирий, ну, вишня проблема не вирішить на нього. От. Ну і SQL він декларативний. Тобто частина проблем, вона є на рівні структури. Ну, рівень структури — це ті самі колонки, той самий тип ключика. От. Воно є декларативне. Ну, завжди на різних конференціях є запитання, навіщо знати, як працює сервер, SQL сервер під капотом. Ну, це ще одна відповідь на те, що потрібно знати, як працюють імплементації їхніх команд. Імплементації деяких операцій, вони є повільними by design, і їх не відтюниш, це не є. То кажуть, вони не тюняться, вони такі повільні по своїй природі. Тобто ми нічого не зробимо з логуванням, воно є, от його не відключиш. От ми нічого не зробимо з розщепленням сторінок. Бо що, ну, так працює SQL Server. Ми можемо замість того використовувати інші команди, в яких того немає. Тобто знати, що під капотом потрібно, щоб розуміти, що ти робиш, і розуміти, як ти можеш оптимізувати. Estimated data size. Це є та проблема, яка є на з якою ми стикаємося, коли ми працюємо з екзекюшн планами, з аналізом екзекюшн планів. От треба знати, що це ідеальна оцінка. От це оцінка ідеального світу. Вона є приблизна. А реальні дані вони завжди відрізняються від ідеальних. Тобто, треба робити поправку на те, що у нас є колонки варчар, то, що у нас є фрагментація, от і ще купа якихось речей, які ми можемо не підозрювати. От. І коли ми процесуємо великі об'єми даних, от у нас продуктивність падає нелінійно. Тобто, якщо у нас, грубо кажучи, 1 гігабайт даних, ми будемо його процесувати годину, то це означає, що 2 гігабайти будуть 2 години процесуватися. Вони будуть набагато довше процесуватися. Це те, що стосується продуктивності великих об'ємів даних. От. Ну і тепер бонусами. Оператори двійного призначення. От. Я оператор order by, який використовується для того, щоб відсортувати дані. От. Ну і відповідно, у нас SQL Server, він має багато команд, і ті команди, вони можуть використовуватися в різні комбінації. Ми можемо скомбінувати insert і order by. Створюємо табличку темпову з двома колонками int varchar. От. Значить, і записуємо туди дані, вибираючи їх з колоночки TT, тимчасової, ну, всі дані системи. Робимо order by name. Як ми бачимо, воно користі з того order by name немає ніякого. Тобто у нас навіть на планово немає, що воно щось записало. От, якщо подивитися на вибрати дані з таблички T3, вони будуть не відсортовані ні в як. Тобто тут воно не ефектує нас ніяк. От. Якщо ми додаємо до нашої тимчасової таблички колоночку ID identity автогенераторно і зробимо той самий запит insert into select name from, у нас дивним чином з'явиться оператор sort на плані виконання і дані будуть записані в алфавітному порядку по нейму. Тобто у нас фактично ключик ID згенериться в алфавітному порядку. Що це означає? Якщо вам треба дані вставити в певному порядку в таблицю, створіть технічний ключик identity на ній, використати order by, і у вас дані будуть лежати в тому порядку, якому вам потрібно.
Це перше таке двійне призначення. Воно не задокументовано. То кажуть, щоб на то попасти, треба або експериментувати, або десь дуже багато читати блогів. От в якомусь можна на то натрапити. Друге, команда insert into, от, вона зазвичай виконується в, ну, вона не може виконуватися в паралельному режимі. От. Тобто, якщо у нас читання даних йде в паралельному режимі, то вставка вона йде в послідовному. От. І від того ніде не дінешся. Тобто, через що завжди, коли працювала зі старими версіями SQL сервера, от, то робили не insert into table, а select into. Тому що при select into у нас де паралельна вставка. Insert into не паралелився. От. Значить, починаючи, маємо з 2014 версії сервера, от, якщо ми при вставці заблокуємо таблицю, тобто додавимо таблок, то у нас insert піде в паралельному режимі. Тобто ті самі дані, от, але вони вже йдуть, вставка йде паралельно. У нас не тільки вичитка йде паралельно, але й вставка. Тобто для ETL-них процесів, коли в принципі вставляє дані один процес в табличку, от, ми можемо робити insert into with tablock. Це має зміст, коли в нас є одна таблиця, і в неї декілька треба послідовно кількома пачками вставити дані. От. Першу пачку ми можемо ще вставити select into, але всі решта ми вже будемо ставити insert into, і в принципі ми можемо робити таблок, і тоді воно буде вставлятися швидше. Бо паралельна вставка йде набагато, послідовна вставка йде набагато швидше, і таблок він також включає мінімальне логування даних. Так, це буде все з моєї сторони. От, чи є які питання? Питання можна писати, можна задавати. Можливо, трошки не по темі самої презентації, а от щодо паралелізму взагалі при праці при запитах. Тобто використання хінта, які є, така ж, можливо, підводні якісь камені. От в один поток це писати, в два, в чотири, в вісім, в залежності від налаштування або можливості сервера. Будь ласка, повторіть питання, бо я не почув початку. Власне, питання щодо паралелізму запитів, тобто вставки, селекту там і так далі. Тобто є навіть хінти ж для використання в тому ж SQL сервері для включання або одного потоку, або двох, або чотирьох, або восьми, там відповідно, і так далі. Так. Чи яким чином взагалі от логіка або підводні якісь камені щодо того використання, наприклад, при вставці на ті ж самі LTP-системі, або при селекті звідти вже? Ну, тут треба дивитися, які системи. Тут приклади вони були на стейджінгових таблицях, тобто то ETL-ні системи, де вас треба в пакетному режимі вставляти великі об'єми даних швидко, і то має повторюватися періодично. От, або в пакетному режимі там апдейтити всю таблицю. От, це один лот. В LTP-шних системах, ну, в принципі, там паралелізм відключають. Тому що коли вам треба витягнути маленький розмір даних, ну, LTP-система – це є дуже багато маленьких інсертів, апдейтів і маленьких селектів. От, тобто ви оперуєте маленьким об'ємом даних. Там, в принципі, паралелізм, він, його стараються відключати, тому що на процесінг тому об'єму даних, на процесінгу просто йде... Немає виграшу за рахунок того, що паралелиться процес, а програш йде за рахунок того, що, в принципі, вам потрібні ресурси для того розпаралелення. От, воно в звичайному режимі, в single mode, воно пройде швидше. От. Хоча це на кожній аплікації, там треба дивитися, яке у вас завантаження і які у вас дані. От. Чому тяжко писати, чи, скажімо так, немає найкращих практик
для роботи з базами даних. От, якщо є там найкращі практики, як писати на Java, там найкраще, як на .NET писати, чому такого немає з базами даних? Тому що фактично воно дуже залежить від того, які у вас дані, яке розподілення даних, як виконується робота з тими даними, який процесинг. От, і тут не можна сказати абстрактно. Є можливість розпаралелити чуть-чуть, от, але то треба дивитися на практиці. От, якщо воно можна поставити хін там макс-док режим, паралельний режим там 2 чи 4, от, то можна просто поставити і подивитися, як воно буде працювати завтра. Якщо буде працювати краще, можна. Якщо буде ні, ну, тоді його відключити. Це залежить від даних, від аплікації. Тобто абсолютної поради її немає. Дякую. Я хотів би ще задати питання. В першу чергу хочу подякувати за презентацію, дуже детальна. Є над чим подумати потенційно для оптимізації якихось процесів. От. І я хотів би запитати запитання стосовно того прикладу, де було порівняння insert і update, точніше була заміна інсертом апдейта. Я трошки не зрозумів, типу, це просто змінився підхід і чи... Просто там на початку ви вставляли тільки ключі, і потім апдейтом ви оновлювали додаткові поля. А інсерт змінив підхід, просто вставляючи все одночасно, чи як? Я трошки не зрозумів того прикладу. Ну, спочатку воно зроблено було як? Записали 12 мільйонів записів в табличку. І потім йшла серія там з 10 апдейтів. Кожен апдейт, він апдейтив свій кусочок. Але один з них, він був важким. Тобто один апдейтив 90% таблиці. От. Переписується яким чином? Переписується на інсерт, ну, 10 інсертів от, в тимчасовій таблиці. От. Кожен з тих інсертів, він включає ту трансформацію. Тобто він пише зразу і старі, і нові ключі. А потім просто тих 10 тимчасових таблиць, вони зливаються в одну. Тоже інсертом. Дякую, дякую. Я зрозумів ідею. А апдейти, ви сказали, тоді були повільні через те, що було це розділення сторінок, так? Page split. Так, да, апдейт, він просто повільний, тому що він логується. Там дуже тяжкі логування. Ну і да, там оця от колоночка варчар, яка була там варчар 100, вони писали статус, вона ніякої бізнес навантаження не несла, ну, власне кажучи, вона з'їдала, напевно, 90% часу на апдейт. Через те, що йшло розщеплення на тій сторінці. Зрозуміло, дякую. Так, добре. Тоді. Якщо питань немає, я теж дякую.